Справжній вокальний батл відбувся серед першокурсників Дніпровського державного університету внутрішніх справ. 500 майбутніх студентів дали о собі знати на все студмістечко. Почалось дійство хоровим виконанням «Червоної рути». Після цього студенти представили свої факультети. Дійство захопило всіх присутніх своєю неймовірною енергетикою, але змагання є змагання, і переможець лише один. Честь оцінювати учасників події випала глядачам. За гучністю глядацького аплодування вибрали 6 фіналістів. Вони виконали пісні на власний вибір. Дві дівчини, Ірина Івашина та Анастасія Давиденко, стали фіналістами і змагалися за звання переможця. Саме Анастасія виграла батл. Дівчина займається вокалом 5 років та із задоволенням поєднає студентське життя зі співучим хобі.